Давайте віддамо Богові славу оплесками. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, дорогі друзі. Дякую, група прославлення, музиканти. Спасибі за ваше служіння. Я радий вітати усіх на благословеному третьому потоці. Радий вітати усіх, хто сьогодні в залі, також усіх, хто дивиться нас онлайн і буде дивитися служіння в записі. Прямо зараз у нас відбувається підлітковий заїзд табору, і я не впевнений, що всі підлітки пізніше подивляться це служіння або мою проповідь, але навіть при тому, що я не впевнений, в мене є хоча б один шанс трошечки підвищити ймовірність їхнього перегляду. Це якщо ми прямо зараз передамо їм привіт, вони будуть знати, що ми передавали їм привіт, якщо ми тричі скажемо на їхню адресу благословляємо. Давайте привіт передамо оплесками на честь підліткового табору і наших благословених підлітків і служителів, які там. І тричі скажемо «благословляємо, благословляємо, благословляємо». Окей, тепер до суті. Деякий час тому я зустрів у соціальних мережах запитання, яке, як мені здавалося, зустрічалося не одному мені. Воно, напевно, кидалося в очі і вам. Запитання звучить так. «Скільки років тобі було, коли ти дізнався про…» І далі слідував якийсь із фактів, який шокував, дивував, викликав якесь інколи спантеличення. І факт, про який ти навряд чи міг би здогадуватися. Тож, давайте попробуємо перевірити декілька із цих таких моментів. Я не знаю, чи будуть з'являтися картинки на екрані, але вони можуть послужити ілюстрацією того, про що я буду говорити. Поїхали, давайте мені першу картинку. Скільки років вам було, коли ви дізналися, що жовтий контейнер всередині кіндер-сюрприза – це жовток? Хтось знав про це чи ні? Окей, рухаємося далі. Скільки років вам було, коли ви дізналися, що тугу фісташку можна відкривати шкарлупкою від іншої фісташки? Окей, хтось про це вже знав. Скільки років вам було, коли ви дізналися, що сканер считує білі смужки, а не чорні? Тільки що, окей. До речі, скажіть мені, будь ласка, а зебри, вони чорні в білу смужку, чи вони білі в чорну смужку? Окей, ви знаєте, вони дійсно білі. Ні-ні-ні, чекайте, вони дійсно чорні в білу. Вони чорні в білу смужку. Хоча тут на цій фотці здається, що навпаки. Насправді їхній оригінальний колір чорний, оце все біле, це наслідок там якихось певних хімічних процесів. Бачите, я сам про це не знав, бо якби не заглибився в свій конспект. Рухаємося далі. Скільки років вам було, коли ви дізналися, що ярличок на чайному пакетику розділений навпіл для того, щоб триматися за край чашки? Окей. Продовжуємо чайну тему. Скільки років вам було, коли ви дізналися, що бергамот – це не якась трава, а отакий цитрус? Між іншим, це бергамот. Рухаємося далі. Скільки років вам було, коли ви дізналися, що мурахи сплять 250 разів на день? Після цього місце з Біблії «Лінивець, іди подивись на мураху» виглядає для мене дещо інакше. «Лінивець, іди подивись на мураху» говорилося завжди з того, що працює як мураха. Але на виправдання і на, скажімо так, пояснення цього тексту скажу, що насправді мураха спить 250 разів на день, але при цьому всьому вона спить не більше однієї хвилини за раз. Тобто якщо говорити по-нашому, то вона просто втикає. Через це, якщо ви вирішили спати 250 годин на раз на день як мураха, просто запам'ятайте, що вона важко працює, але часто відпочиває. Ну і окей, давайте останнє. Скільки років вам було, коли ви дізналися, що вам щипає язик, коли ви їсте ананас? Верніше, чому вам щипає язик, коли ви їсте ананас? Я надибав цей факт в інтернеті, і він мене просто шокував. Справа у тому, що ананас містить фермент, який роз'їдає білки. І через це чисто технічно, коли ви їсте ананас, ананас їсть вас. Тепер живіть із цим фактом. Насправді, коли я довідався більшість із цієї інформації, в мене округлилися очі, я сам собі говорив, скільки років мені було, коли я про це дізнався? Сьогодні, стільки як зараз, 41. І коли я про це думав, я усвідомив, що я навіть не впевнений, що деякі з цих фактів правда, я не маю можливості їх перевірити. І більше того, скажу вам чесно, що без знання подібних речей моє життя складалося не так вже й погано. А дізнавшись про це, я не особливо щось змінив. Але є речі, про які я хотів би знати раніше. Я хотів би, щоб мені хтось розказав про це ще до того, як я з цим зустрівся. Можливо, ви запитаєте мене, скажи, будь ласка, є речі, про які ти хотів би дізнатися в 18, але ти тоді про це не знав? Ого, якби мені зараз, мене 18-літнього, мені було про що із ним поговорити. Чи є речі, про які б ти розказав собі 25-літньому?
30-літньому і навіть 40-літньому рік назад. В кожному із цих випадків є якісь речі, про які я ставлю сам собі питання. Чому мені ніхто про це не розказав? Зрештою, я так і назвав сьогоднішню проповідь, і так як у нас в церкві почався місяць вірності, я хотів би, щоб ми поговорили про цю дуже важливу характеристику, про цю дуже важливу рису, поглянувши на життя одного біблійного героя. Чому мені ніхто про це не розказав? Напевне, були речі, про які цей герой, він теж хотів би дізнатися раніше. О, якби я дізнався про це раніше, можливо, я б прийняв би деякі інші рішення. Я прийшов би до певних висновків не шляхом власного болючого досвіду, а я прийшов би до них значно швидше і простіше. Тоді, як ми сьогодні з вами маємо унікальну можливість повчитися із життя Йосипа і побачити деякі речі, про які він раніше просто не знав. Перший текст, на який я хотів би, щоб ми подивилися, це книга «Буття», 37 розділ. І я думаю, що якщо ви читали хоча б дитячу Біблію, або, можливо, ви хоча б один раз були в недільній школі, то, скоріше за все, ви знаєте цю історію. Якось приснився Йосифові сон. Він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. «Послухайте цей сон», – казав їм Йосип. «Що мені наснилося? Ось ми посеред поля в'яжемо снопи. Несподівано мій сніп піднявся і стоїть, а ваші снопи також повставали довкола мого снопа і поклонилися йому». І так і хочеться додати, лузери. Послухавши, брати його сказали: «Невже ти і справді царюватимеш над нами? Невже ти дійсно думаєш панувати над нами?» Їхня ненависть до Йосифа ще більше зросла через його сни та слова. Приснився йому ще один сон, якого він також розповів своїм братам. «Наснився мені ще один сон», – оповідав він. «Мені вклонилося сонце, місяць і 11 зірок. Він розповів цей сон не лише братам, а й своєму батькові. Та його батько з докором сказав йому: «Що це за сон наснився тобі? Невже й насправді я і твоя мати разом з твоїми братами прийдемо поклонитися тобі до землі?» Йосипу сняться сни. Але щоб зрозуміти цю історію, потрібно повернутися трішечки назад. В тата, якого звали Яків, було 12 синів. Йосип був передостаннім, 11-тим. І він був татовим улюбленцем. Ви знаєте, вже сам факт, що ти в сім'ї улюбленець, відкриває певні дорогу до певних проблем. Тому що якщо інші діти в сім'ї думають, що ти фаворит, це означає, що до тебе буде дещо прискіпливіше ставлення, як мінімум з боку братів і сестер. Йосипа ж не просто виділяли, про це не просто здогадувалися, не просто така думка склалася у братів чи сестер в його домі. Батько явно показав, цей хлопчик особливий, він навіть зробив йому кольорові одежі, щоб всі розуміли, що Йосип не такий, як інші. І врешті-решт, Йосипу було мало того, що брати перестали його любити, а прямо, скажімо, почали його ненавидіти. Він бачить сни, і це від нього не залежало. Але він починає розказувати про це братам. І це був його власний вибір. Я не знаю, чому він був таким хвалькуватим. Але коли дивишся на цю історію, і ти розумієш, що людина явно приходить до своїх братів і каже: «Мені снився сніп, який зв'язав я, а потім були ваші снопи, і вгадайте, що сталося? Мені цікаво, ти справді думаєш, що вони зрадіють, коли ти розкажеш їм фінал? Ваші снопи впали перед моїм. Потім до батька приходить: мені снилися зорі, сонце і місяць». Ну ясно, що мова йде про його родину. І сонце, і місяць навіть поклонилися мені. Тут же навіть тато засумнівався, чи не дарма він дав йому цю яскраву кольорову одежу, чи не впав хлопчику в якусь крайність кардинального нарцисизму. Як Йосип міг так поступати? Сни йому давав Господь. Але те, що він робив зі снами, це був наслідок його особистої незрілості. Але давайте не будемо вникати в цю історію з точки зору характеру Йосипа, бо далі, протягом всіх 13 розділів, Бог буде над цим характером працювати. А трішечки поговоримо про саму суть. Хлопець, якому було, можливо, 14, можливо, 15, дехто каже, максимум 16 років, бачить сни від Бога. І це Бог показує йому ці сни. Незважаючи на проблеми Йосипа з характером, незважаючи на його схильність до нарцисизму і самозакоханості, Бог має стосунки з цією дитиною. У мене виникає серйозне питання. Господи, а як так вести себе, як так жити, як так будувати своє життя, щоб на якомусь етапі ти захотів поговорити зі мною і захотів відкритися мені стосовно того, що в тебе є для мене в моєму житті? Ви знаєте, я задався за цим запитанням і зрозумів, що між нами і Богом
кожним із нас, і це базова, абсолютно фундаментальна ідея, мають бути відносини, які з кожним днем в ідеалі стають ближчими, ближчими і ближчими. Але, як я часто повторюю, чи можеш ти згадати хоча б один день в своєму житті, коли в тебе були ближчі відносини з Богом, ніж сьогодні? Якщо це так, ти знаєш, куди повернутися. Бо в ідеалі Бог хоче мати з нами відносини, які будуть настільки близькими, які будуть настільки довірливими, що Він зможе показувати тобі твоє майбутнє. І це не буде результатом твоєї заслуги. Як ми вже зазначили, Йосип далеко не подаруночок був в плані характеру і того, як він себе вів. Але в Бога була близькість із ним. Йосип щось чув від Бога. Він щось говорив Богові. Ви знаєте, таємна кімната, яка є місцем нашої молитви, читання слова і спілкування із Богом, це дуже і дуже важливо для того, щоб закласти правильний фундамент. Але ви запитаєте, а до чого тут назва проповіді? Чому мені ніхто про це раніше не сказав? Йосип знав, як почути від Бога в таємній кімнаті. Він знав, як спілкуватися з Богом і отримати від нього бачення. Знаєте, чого він не знав? Він не знав, що таємна кімната не випадково називається таємною. Бо не все, що ти там від Бога почув, і не все, що ти отримав від Бога в особистих стосунках, треба йти і розказувати усім іншим. Перша думка, яку я хотів би сьогодні нам сказати, є те, що має залишатися між тобою і Богом. Кожному з нас потрібно мати розуміння близькості зі своїм Творцем. Кожному з нас потрібно мати із ним близькі стосунки, і, повторюся, ці стосунки мають в ідеалі йти по наростаючій. Кожному з нас дуже важливо покласти молитву, читання Божого Слова і слухання Божого голосу в фундамент свого життя. Але при цьому всьому, що кожному з нас потрібно мати все це, і як наслідок мати в серці мрію, яку посіє туди Бог, далеко не з кожним варто цією мрією ділитися. Не всі люди вас зрозуміють, не всі люди вас підтримають, не всі люди будуть тішитися тому, що Бог відкрив вам щось про ваше майбутнє. Не спішіть відкривати серце перед тими, хто цього не оцінить. У моєму житті було декілька відкриттів, які мали кардинальне значення для всього подальшого сюжету, всього подальшого сценарію. І ви знаєте, коли я отримував ці відкриття, я усвідомлював, що це речі, якими я не можу прямо зараз із іншими людьми поділитися. Тому що інші люди просто мене не зрозуміють. Я пам'ятаю момент, коли я вперше прийшов у церкву спасіння на богослужіння. Це було звичайне недільне служіння. Тоді було два потоки, здається, на 10-ту годину і на першу, коли якраз зразу після того, як церква прийшла сюди для проведення богослужінь у цей зал, у цей храм. Я пам'ятаю, я сів он під тою колоною. Якраз, якщо зараз так дивитися, за нашими звукооператорами. Я сів попід тією колоною, це було моє місце, де я далі сидів протягом наступних кількох місяців. І в перший же день, коли я сів під тією колоною, ще до служіння залишалося хвилин 15. Група прославлення розігрівалася на сцені, просто розпівувалося. І раптом в якийсь момент, коли пальці лягли на клавіші, я прямо явно відчув, як мене наче закутали в теплу ковдру. І Бог проговорив до мене в серце, у мене просто потекли сльози. Бог сказав мені, ти будеш пастором в цій церкві. Я прийшов сюди перший раз. Я навіть не знаю всіх порядків. Я не знаю толком, я не знаю ні одної людини. Я не знаю толком, яким чином ця церква побудована. Я прийшов сюди перший раз. Я почув це від Бога. Знаєте, після цього, коли ти чуєш такий ясний Божий голос, виникає спокуса. Так, кому б, з ким би про це поділитися? Але правильна відповідь, коли ти почув щось такого роду, ні з ким. Тому що в цей момент ти зможеш зустріти несприйняття, і ніхто толком не сприйме, не зрозуміє того, що ти переживаєш, що з тобою відбувається. Я знав, що хоча ця церква для мене не зрозуміла, можливо, до кінця, тому що я виріс навіть в дещо іншій церкві, з іншою культурою, в дещо більш консервативною культурою, але це слово, яке Бог посіяв в моє життя, і я зрозумів, що це моє місце, воно підштовхнуло мене до подальших кроків. Я почав шукати когось, з ким можна було поговорити про те, як стати членом церкви. Я не буду казати, до якого служителя я підійшов, але мене направили до одного із наших служителів. І він поговорив зі мною дуже нелюб'язно. Напевно, це була для мене така прививка, щоб наперед приготуватися, що в цій церкві, куди Бог сказав, що я буду пастором в перспективі, не все може бути ідеально. Людина, з якою я поговорив, вона сказала мені приблизно так, перш за все, ти маєш знати, щоб прийти в нашу церкву, треба пройти довгий шлях, декілька місяців. Правда, вилетіти з нашої церкви можна за одну секунду. Спасибі за гостинність. Я пам'ятаю, я подивився на нього, думаю, за що?
Що я не так зробив? Я ж просто запитав тебе, як я можу стати тут членом церкви. Я просто виявив своє бажання, а якось так, чи на ходу людина спішила, чи не мало можливо якось часу зупинитися, обдумати свої слова. Якось на ходу сказав. Знаєте, перше бажання, яке в мене було в серці? Думаю, пожди, стану я пастором в цій церкві. Звісно, я частково жартую. Але я подумав, Господи, ти точно хочеш бачити мене тут? І ви знаєте, що цікаво? Пройшов тривалий час, перш ніж це відкриття здійснилося. Пройшов тривалий час, перш ніж ця мрія, яка не була народженою мною особисто, але була поміщеною в моє серце Богом, бо сам би я до такого не додумався, перш ніж вона стала реальністю. Був період, коли я був помічником лідера домашньої групи, потім лідером домашньої групи, потім врешті-решт я став пастором регіону, потім мене запросили стати пастором молоді. І в кінці кінців, я пам'ятаю, був момент, коли пастор Пилип покликав мене до себе в кабінет. Це був 2009 рік. Він покликав мене до себе в кабінет і каже, як ти думаєш, як ти дивишся на те, щоб стати пастором помісної церкви тут у Вишневому? Ви знаєте, я не думав ні одної секунди, тому що до цього, починаючи з 2003 по 2009, коли пастор мені це запропонував, я це вже знав. Я просто ждав, коли. Так, чи були в мене моменти, коли мені здавалося, що тоді я почув Господа неправильно? Були. Чи були моменти, коли мені здавалося, що це в мене вже якась манія величі в той момент була, і сам собі це придумав? Були і такі моменти. Але є речі, коли Бог тобі щось каже, і це має лишитись між тобою і ним. Заради одного. Що потім, коли прийде момент і це здійсниться, Бог тобі показав, я був з тобою завжди. У ретроспективі, коли ти оглянешся назад, і тобі буде здаватися, може мій шлях пішов якимось неправильною дорогою, може все якось, я заплутався в житті. Тобі буде на що оглянутися, і Бог покаже, пам'ятаєш, що я тобі говорив? А тепер дивись, це здійснилося. У мене був подібний випадок, коли Бог відкрив мені, що я буду жити в квартирі, з вікна якої буде видно церкву. І коли Бог до мене це проговорив, навпроти, ще була тільки промзона, і тут не було навіть будинків, з яких чисто гіпотетично, окрім одного сірого на Лесі Українки, який найближчий тут, тут не було інших будинків, з яких можна було би з вікна бачити церкву. І скажу вам чесно, той сірий мені ніколи не подобався. Тому я так думаю, Господи, ну, якщо навіть це слово від тебе, то я не знаю, напевно, може, нові якісь будинки мають появитися. Але я просто запам'ятав, бо це слово прийшло явно і дуже відчутно. Я просто йшов по вулиці, і Бог проговорив до мене, прийде момент, і ти будеш жити так, що в тебе з вікна буде видно храм. Сказав, Господи, добре. Правда, я так, про всяк випадок, мушу нагадати тобі, що в мене нема грошей. І я поняття не маю, як цього досягнути. Колись мені сказали, що треба зробити ревізію, може треба щось продати, щоб появилися гроші. Але тут, знаєте, то як в старому мультфільмі, для того, щоб продати щось непотрібне, спочатку треба купити щось непотрібне. У мене не було ні продати, ні купити щось непотрібне. Але Бог сказав це слово. На сьогоднішній день. В цьому році вже буде 10 років, як я живу в своїй особистій квартирі, з вікна якої видно храм. Просто отак от на прямій лінії. Ну знаєте, що цікаво? Я нікому не говорив про це відкриття. І квартиру, в якій я зараз живу, вибирав теж не я. Я за неї заплатив, але вибирав її не я. Мені просто сказали, є квартира, осталось знайти гроші. Але квартиру для тебе вибрали, для тебе зарезервували цю квартиру. І коли я прийшов у цю квартиру, в процесі пошуку грошей, врешті-решт, після того, як ми ці гроші знайшли, я зайшов, і в мене комок став в горло. Ніхто не знав, що в мене є слово, що з мого вікна буде видно церкву. Ви знаєте, в нас навіть тополя за вікном росте, але вона навіть росте правильно, вона мені церкву не затуляє. У мене з іншого боку ялинки ростуть високі, але навіть ялинки, вони стоять так, порівняно до тополі, що церкву видно. Звідки? Хто про це знав? Ніхто. Але про це знав Бог. І коли є речі, які залишаються між тобою і Богом, і потім приходить момент, і ці речі стають реальністю, ти в такі моменти усвідомлюєш, Господь, ти завжди був вірний на цьому шляху. О, це воістину був Бог. Але скажу вам більше, є речі, які мають залишатися між тобою і Богом не тільки в плані мрій і відкриттів. У мене були ситуації в житті, коли Бог просто зупиняв мене в деяких моментах і просив, не як просив, спонукав, напевно, внутрішньо, щоб я нікому не розказував не тільки про деякі мрії, щоб я нікому не розказував про деякі проблеми. Тому що ці проблеми теж тільки між мною і Богом. Я пам'ятаю момент, я не раз розказую цю історію, можливо, ви вже чули, коли мені довелося відгукнутися на Божий поклик, і пастор Пилип запросив мене перейти на роботу в церкву,
перейти, виходить, в повну невідомість, бо раніше я знав свою роботу, я був журналістом, мені подобалась моя кар'єра, а коли пастор мене покликав сюди, він ні слова не сказав про ту зарплату, яку я буду отримувати. І коли я перейшов і дізнався вже врешті-решт, скільки я зможу отримувати, то на тому етапі так співпало, що тієї суми вистачало рівно для того, щоб заплатити за зйомну квартиру. Знаєте, перше питання, яке виникло всередині? Чекайте, чекайте. А як далі бути? Після цього якраз в цьому етапі була вагітна дружина, пару місяців, і вона мала залишати свою роботу, тобто мінус ще одна зарплата. А як ми маємо, в принципі, протриматися? І виникала думка. Це була перша думка – піти і поговорити з пастором. Ну, це ж природньо. Це ж він мене запросив на роботу. Відповідно, я маю сказати йому, що мені дуже явно не вистачає фінансів, дуже явно не вистачає коштів, якими церква на тому етапі мене благословляла. В цей момент, коли ця думка з'явилася, я чітко зрозумів, не йди нікуди. Я розумію, що це суто мої стосунки з Богом, і це було суто моє відкриття. Але щось подібне в інших сферах може відбутися з кожним із нас. Не йди нікуди. Нікому про це не розказуй. Не говори про це ні з батьками, не говори про це ні з друзями, не говори про це з пастором, не говори про це взагалі ні з ким. Бо знову ж таки, як тоді прийшла друга думка, чекай, я ж можу, ну я ж знаю, як доносити інформацію. Я за однією зі своїх освіт журналіст, ну, в нас навчали піар, нас навчали продавати ідеї, в хорошому сенсі слова продавати. Я ж можу донести інформацію так, щоб всі знали, що в мене проблема, і всі мене жаліли. А коли тебе жаліють, то дивись, хтось десь і поможе. І я міг прорекламувати свої проблеми. Але раптом Бог зупинив мене в серці і сказав, це буде маніпуляція. Я тебе благословлю. Я попіклуюся про тебе. Я проведу тебе. Ти маєш заплатити певну ціну, але в кінці я тебе благословлю. Але коли я тебе благословлю, в тебе не має бути навіть жодного варіанту в голові, що це зробили люди. Знаєте, що я усвідомив? Я усвідомив, що якби я пішов скаржитися чи пастору, чи я пішов скаржитися десь людям, ну як скаржитися? Трошки так нити. То в кінці, коли б прийшло якесь воздаяння, чи прийшло якась відповідь, в мене всередині завжди був би черв'ячок. Це завдяки тому, що я зробив ці зусилля. Це завдяки тому, що я поговорив з тим, розказав тому, посіяв туди інформацію, розповсюдив так. Але так як це знав тільки я і Бог, то в підсумку я знав також, що мене благословив тільки Бог. Це зробив Він. Це зробив Він. І сьогодні, оглядаючись назад, я бачу, це був Він, це була Його вірність. Це був Бог, який був зі мною від початку, і ось цей Бог, Він зі мною аж до сьогоднішнього дня. Бо були речі, які залишалися між нами. І ці речі не знав ніхто, знав тільки Він. Я хочу поставити тобі серйозне запитання. Скажи мені, будь ласка, а яка ситуація у твоїх стосунках з Богом? Чи є у тебе таємна кімната як частина твого стилю життя? Чи є у тебе в таємній кімнаті твої особисті таємниці або секрети з Богом? Чи є у вас спільні речі, про які не знає ніхто, тільки ти і Він? Чи відкриття, які Він тобі дав? Чи секрети, які ти відкрив Йому? Чи, можливо, проблеми, про які знає тільки Він? І ти будеш в кінці бачити, що якщо прийде відповідь, то цю відповідь тобі дійсно дав Бог, бо більше ніхто про це не знав. Ви знаєте, таємна кімната, як хтось вдало зазначив, це частина вибору. Або у нас буде таємна кімната, або у нас теж буде щось таємне, таємні гріхи. Або у нас будуть секрети з Богом, коли ми будемо секретнічати з Ним, утаємничуватися з Ним за закритими дверима. Або у нас будуть секрети з дияволом. По суті, це питання виживання. І тому я хотів би сьогодні попросити те, що б я хотів би сказати абсолютно на кожному етапі свого віку самому собі. Те, що я хотів би сказати собі у 16, у 18, у 20 і аж до сьогоднішнього дня. Тобі потрібні таємні речі з Богом. Більше того, речі, про які, можливо, не буде знати ніхто. Подружися із Богом. Стань із Ним настільки близьким, наскільки ти тільки можеш. Я повернуся до цієї думки. І якщо колись ти був із ним ближче, ніж ти є зараз, то ти знаєш, що є кращий шлях.
У випадку з Йосипом він далі потрапляє через ці свої вихваляння з нами в дуже непросту ситуацію. Ненависть братів призводить до того, що його продають у рабство. Батько посилає його відвідати братів, коли вони пасуть овець, і врешті-решт брати кидають його в яму. І тут дослідники вбачають цікавий прообраз, вони вбачають тут паралель з Господом Ісусом Христом. Пам'ятаєте, батько, небесний батько, посилає Ісуса на землю послужити людям. І що роблять люди з Ісусом? Вони його вбивають і хоронять його в ямі, хоронять його в печері. Але коли ми вертаємося до Йосипа, то бачимо, що після цієї ями його продають у Єгипет, і врешті-решт він опиняється у домі Потіфара, начальника охорони фараона. І тільки він починає там освоюватись, тільки він починає там налагоджувати всі справи, і він починає підійматися, як стається друга історія. Це другий текст, на який ми подивимося. В книзі «Буття» в 39 розділі написано так. Так сталося, що після усіх цих подій дружина його господаря кинула оком на Йосифа. Оці фрази українською мовою «кинула оком» – це як? Але очевидно, що кинути оком означало буквально приклеїтися до нього очима і не спускати цих очей із нього. Вона кинула оком на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Але він відмовився, сказавши дружині свого пана: «Ось мій пан ні про що в своєму домі не турбується завдяки мені, і усе це належить йому. Він передав це все у мої руки. Немає більшого в цьому домі від мене, і мені не заборонено нічого, окрім тебе, тому що ти його дружина. Як же я міг би учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І хоч вона щодня вмовляла Йосифа, щоб він лягав з нею, але Йосиф її не слухав. І якось в один із таких днів увійшов Йосиф до будинку виконувати справи по господарству, в той час як у домі не було нікого з домашніх, і вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Лягай зі мною». Він же залишив свій одяг у її руках, утік і вибіг на двір. У минулу неділю на третьому потоці пастор Полип говорив про те, як боротися з гріховними пожадливостями. Він розказував про принцип перемоги над гріховними бажаннями. Коли ти зустрівся з спокусою, коли тебе до чогось тягне, що треба робити? Тікати. Як там? Run, forest, run. В такий момент стартуй з місця. І врешті Йосип це робить. Він тікає, бо ця жінка, яка спокушувала його не один день, і вона випробовувала його на міцність, врешті-решт поставила його просто перед перехрестям в своїх рішеннях, в своєму виборі. Або лягай тут зараз зі мною, або тікай. І він тікає, навіть залишивши свою одежу в її руках. У мене логічне запитання. Хлопцеві було 17 років. В домі Потіфара він був сам у чужій країні. Він був рабом. Хлопчик, який був вихований в татовій любові, опинився там, де його ніхто не любить. Там, де його ніхто не цінує. У віці, коли найбільше б'ють у голову гормони, коли найбільше тобі хочеться прийняття, тобі хочеться, щоб тебе оцінили, щоб тебе приласкали. Більше того, я так підозрюю, що жінка Потіфара була зовсім не схожа на бабу Ягу. Я щось так думаю. Потіфар по тим міркам був людиною, яка мала великі гроші. Скоріше за все, як і тоді, так і зараз, так і тоді, люди, у яких є великі гроші, не одружуються на жінках, які є непривабливими. У мене питання. Невже Йосипу хоча б на секундочку не хотілося скористатися пропозицією жінки Потіфара? Я думаю, вона була симпатична. Я думаю, що йому хотілося тепла. Я думаю, йому хотілося любові. Знову ж таки, 17 років, в голові гормональний вибух. І не тільки в голові. І в цей момент він говорить їй: «Стоп, я відмовляюся від цього». Ви знаєте, чому він це сказав? Відповідь криється у словах, які він говорить цій жінці. «Як же я міг би учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І це підводить нас до наступного висновку. Висновок номер два. Чистота варта тимчасових страждань. Чистота варта тимчасових страждань. Навряд чи Йосип усвідомлював, що після відмови від гріха йому доведеться стільки витерпіти. Навряд чи він думав, що Потіфар кине його у в'язницю. Бо, по ідеї, мав би його винагородити за таку вірність, за таку посвяту, за те, що він відмовився від перелюбу. Але жінка обрехала його.
вона оговорила його, вона сказала, що все було зовсім не так, з точністю до навпаки, що це не вона його спокушала, а що це він її домагався. І врешті-решт Йосипа кидають у тюрму. Ви знаєте, якщо вибирати людськими очима, то дійсно було б простіше і, скоріше за все, приємніше поступитися жінки Потіфара. Ніхто б нічого не знав. Але для Йосипа було настільки важливо, що про це знав би Бог. Що він каже, як я можу поступити так перед моїм Богом. Він розумів, що чистота, вона таки варта тимчасових страждань і обмежень. Цікаво, що у Йосипа всю дорогу були проблеми з одягом. Чи ви звернули увагу? Коли він був у батьківському домі, в нього були проблеми з одягом, бо батько вдягнув його так, що він виділявся з-поміж інших. Пізніше, коли він потрапляє в цю ситуацію, у нього проблеми з одягом, бо жінка зриває з нього цей одяг. До речі, брати зірвали з нього одяг теж, тепер жінка з нього зірвала цей одяг. До речі, я не знаю, чи ви звертали увагу, в Біблії сатана завжди роздягає людей. Гадаринський Бестуватий написано, бігав роздягнутий. А потім написано, що коли Ісус його зцілив, звільнив його, то написано, сидів одітий. Тобто, якщо він сидів одітий, на цьому зроблено акцент, то очевидно, що до того сатана його роздів. Сатана роздягає людей, Господь їх одягає. На сьогодні, коли на перших двох потоках було інтерв'ю, ток-шоу з пастором Полипом, ми торкнулися питання дрес-коду, в тому числі християнського дрес-коду. Я розумію, що сьогодні в євангельському середовищі це дуже така полярна тема, тому що тут є дві крайності, як на мене. Одна крайність – це коли встановлені настільки жорсткі правила, що обговорюються ці, як їх, штанішки, каратішки. Наскільки довгими чи короткими мають бути брюки, чи джинси, чи не знаю, чи штани у хлопців. Або ця тема, шкарпетки взагалі можна чи потрібно вдівати, чи можна без них. Чи... Ну, ви бачили це на просторах Інстаграму? Вам, напевно, теж перекидали ці трагічні записи на тему «Де носки?». От. Якщо ви не бачили, вам дуже серйозно пощастило. Моя психіка довго не витримала цього. На повному серйозі дорослі дядьки з кафедр докоряють молоді за те, що молодь вдіває туфлі без носків. Серйозно? Це такий гріх? Це нагота? Да? Чи про те, що щиколотки видно, коли штанці там трошки коротші, ніж це звикли, наприклад, в моєму поколінні і поколінні старших до мене? Ясно, що це явний перекос. Якщо вже так дивитися, то я не знаю, до чого далі можна, ну, куди далі можна дійти в цих подібного роду обмеженнях. Але на протилежному фланзі, у протилежній сфері, є інший перекос, який виглядає в режимі, так я взагалі можу одягатися як завгодно. І так чисто жартома, знаєте, ми завжди казали людям, що перш ніж виходити з дому, якщо ти християнин чи християнка, стань перед дзеркалом, подивись на себе і спитай свою совість. Але я усвідомлюю, у багатьох людей совість в цей момент мовчить. Або спить, як мураха, 250 разів на день. І в цей момент совість нічого не говорить, тому що, судячи з того, як людина потім з'являється на люди. Я не кажу тільки в церкву, я в принципі кажу про публічний вигляд, або про те, як людина себе демонструє в Інстаграмі чи в інших соціальних мережах. Ти думаєш, о, серйозно? Я розумію, що війна з носками і штанішками-каратішками – це явний перекос. Але з цього боку теж є проблема. І ми сьогодні говорили про це з пастором Пилипом, і він знову і знову озвучив ті принципи або рекомендації, які є в нашій церкві. Не коротке, не обтягуюче, не прозоре. І не доведи Боже, не три в одному флаконі. Звісно, є певні обмеження, є певні страждання, є певна проблема, коли ти йдеш правильним шляхом. Але чистота варта цього. Ви знаєте, дорога молодь, хочу сказати вам ще одну річ. Якщо ви зустрічаєтеся і ви готуєтеся до шлюбу, може ви не зустрічаєтеся, але ви рано чи пізно мрієте з кимось зустрічатися, чистота ваших стосунків варта того, щоб почекати. Диявол буде спокушати вас, він буде говорити вам, та нічого страшного. Поцілунки – це ж не блуд. Обійми – це ж не блуд. І потім приходять люди на співбесіду перед одруженням. І я задаю їм питання, я кажу, скажіть, будь ласка, як щодо чистоти ваших стосунків? І у відповідь чую, а блуда між нами не було. Знаєте, що означає ця ремарка? Що було все, кроме блуда. Ну, але це ж типу не блуд, це ж не так страшно. У мене тоді просте запитання до людей, які так говорять. Вони говорять, ну поцілунки і обійми, це ж не блуд, це ж наче ми не згрішили. У мене питання, якщо поцілунки і обійми
це ще не блуд? Тоді поцілунки і обійми з чужою жінкою або чужим чоловіком – це перелюб чи ні? Якщо поцілунок – це не блуд, і хтось поцілує чужу жінку, то це перелюб чи не перелюб? Знаєте, кого треба про це спитати? Чоловіка цієї жінки. Він дуже швидко пояснить, правильно це чи неправильно. Він дуже швидко все розставить на свої місця. Через це диявол буде завжди обманювати, він буде завжди говорити, подумаєш, ми ж все одно плануємо одружитися. Окей? Але до того моменту, доки ви не одружилися, він ще не твій, і вона ще не твоя. Це те саме, що цілувати чи обіймати чужу жінку чи чужого чоловіка. Тому я, дивлячись на історію Йосипа, я бачу один важливий момент. Недавно Бог проговорив до мене з цієї історії і дав мені це як відкриття. Історію Йосипа про те, що він відмовився від цієї жінки Потіфара, ми знаємо до сьогоднішнього дня. Її переказують з покоління в покоління. У мене серйозне питання. Яку історію ти хочеш розказати про себе своїм дітям, а потім з покоління в покоління? Щоб твою історію згадували і переповідали далі. Це буде історія чистоти, чи це буде історія компромісів? Причому зараз я говорю не тільки про інтимну сферу. Нам слід зберегти чистоту і у фінансових питаннях. Нам слід зберігати чистоту у словах. Нам слід зберігати чистоту в думках, в першу чергу. Ви запитаєте, а як її досягнути? Я провожу завжди дуже простий приклад. Щоб досягнути чистоти, треба ставитися до гріха, як до раку. До тих пір, доки ми не будемо ставитися до гріха, як до ракової пухлини, нам буде важко досягнути чистоти. Справа в тому, що всередині нас, в нашому серці, знаходиться постійно працююча фабрика гріха. Усі ми по своїй вродженій природі грішники. І ми не стаємо грішниками, коли грішимо. Ми грішимо, тому що вже є грішниками від нашого народження. Але нам цю фабрику гріха треба постійно тримати під санкціями і постійно ліквідовувати все, що вона виробляє. Недавно мені один мій товариш розказав таку історію. Він працює хірургом. І він розказав мені про один свій лікарський випадок, який чудово ілюструє ось цю думку. Якось до нього на прийом прийшла жінка з дуже складним вродженим генетичним розладом, з генетичною хворобою. Її кишечник всередині був просто всипаний поліпами. Знаєте, що таке поліпи? Це такі утворення, які ростуть, а після того, як вони переростають 1 сантиметр, вони перетворюються на ракові пухлини. Якщо один поліп з'являється в кишечнику людини, це вже тривожний знак, і потрібно обстежуватись, бо коли він переростає за 1 сантиметр, він може призвести до смертельних наслідків. В цієї дівчини, їй було, якщо я не помиляюсь, 25 чи 26 років. В неї весь кишечник був всипаний поліпами. І коли вона прийшла до мого товариша-хірурга, вона каже, мені всі лікарі сказали тільки одне – повне видалення всього товстого кишечнику. Розумієте, що це означає? Це означає, що ось тут буде просто виведена трубка. Це означає жити з постійним запахом. Це означає, що, скоріше за все, в неї розпадеться сім'я. Люди невіруючі. І вона говорить, що мені можна зробити? Повне видалення товстого кишечника, всієї ось цієї нижньої частини кишечника. Це катастрофа. Але якщо його залишити, то це життя під постійною загрозою, що я помру від раку. Знаєте, що сказав мій товариш? Він пішов на дуже, я б сказав би, ризикований медичний експеримент. Він сказав, послухай, я знаю, що там їх сотні, але ж ми можемо регулярно тебе обстежувати і відслідковувати кожен із них. І коли ми будемо відслідковувати кожен із них, давай от ті, що доростають вже до 10 міліметрів, ми їх якраз будемо по одному удаляти. За 5 років він удалив їй 300 поліпів уже. Але вона живе зі своїм кишечником. І не видалили кишечник, і не вивели сюди трубку. І він говорить, недавно ця жінка, вона прийшла до мене і каже, ви врятували мій шлюб. І я хочу попросити вас, тому що у мене є молодша сестра, в якої така сама проблема, бо це генетичне захворювання. І чи можемо ми зробити це саме із нею? Регулярно приходити на обстеження, передивлятися і удаляти. Я запитав свого товариша, я кажу, скажи, будь ласка, скільки ти найбільше удалив за один раз? Це ж дуже небезпечно. Це можна, кожне місце, це потенційна кровотеча. Є ризик проткнути кишківник. Він каже, за один раз найбільше я удалив 30 штук. Ось ми провірили і побачили, 30 поліпів доростає до цього. І я удалив 30, а за 5 років 300. Знаєте, я подумав про це і зрозумів,
що щось Бог хоче проговорити до мене, бо оця проблема, яку він описував у житті своєї пацієнтки, вона дуже схожа на те, що відбувається з нашим серцем. Наше серце постійно продукує гріховність. Воно постійно продукує різного роду спокуси, рідного роду похоті, пожадливості. Стоїть питання, ми дамо цьому рости? Чи ми будемо... На жаль, в нас немає, чи на щастя, в нас немає такої опції. Тільки смерть звільнить нас від гріховної плоті, щоб назавжди більше ніколи не грішити. І то мені здається, що в аду все одно люди продовжать грішити, ті, хто туди попаде. Тільки на небі ми будемо жити в повній відсутності гріха. Але ми можемо на цій землі постійно відслідковувати і постійно говорити собі «стоп», коли Дух Святий буде нам показувати. Ось це заходить в небезпечну зону. Отут червона лінія. Отут оці 10 міліметрів, за якими слідує смерть. Не доводь цього до вчинку. Не пускай цю думку закоренитися в твоєму розумі. Не йди на компроміс із гріхом. У мене питання, друзі. А що Богу потрібно прибрати з твоєї душі? Чи показав ти це йому? Чи відкрив ти це перед ним? Чи дозволяєш ти Богові регулярно оперувати себе із середини? Ви знаєте, врешті-решт Йосип опиняється у в'язниці, і йому може здаватися, що це несправедливо, що Бог його забув, що всі ці обставини, вони йдуть проти нього. Але в цей момент... Я часто це порівнюю із тим, що таке враження, що Бог бере Йосипа і натягує його, отак як натягують стрілу. Коли тятиву відтягують назад, то і відтягують назад не просто так. Отак і Йосипа, його наче відтягнули назад. Бог має для нього плани на підвищення, але таке враження, що стає з кожним разом все гірше і гірше, наче цю тятиву тягнуть назад. Тільки заради одного, щоб потім її відпустити, і стріла полетіла вперед. І врешті, коли наш герой опиняється в тюрмі, саме тут відбувається доленосна зустріч. Зустріч із виночерпієм і пекарем, які в цій зустрічі теж, до речі, мають певний паралель із Христом. Я недавно читав одного дослідника, він сказав, що так як виночерпій і пекар, яким Йосип в тюрмі розтлумачив сни, один був врятований, а інший загинув. Подібно до того, як Христос, коли він висів на хресті, з одного боку був розбійник, який покаявся, який був врятований, а з іншого боку був розбійник, який не покаявся, який вибрав погибель. Тож, що відбувається у тюрмі? Я буду поступово йти на посадку, бо бачу, що мій час дуже швидко спливає. Написано так. І тут заговорив до фараона головний виночерпій, кажучи, «Я пригадав сьогодні свою провину. Якось фараон розгнівався на своїх слуг і вкинув мене та головного пекаря до в'язниці в домі начальника варти. Однієї ночі ми бачили сни, і я, і він. Кожний бачив свій сон з певним значенням. Був разом з нами молодий єврей, слуга начальника в'язниці. Ми наші сни оповіли йому, а він їх розтлумачив. Кожному з нас відкрив значення його сну. Все відбувалося так, як було нам провіщено. Мене відновили на моїй посаді, а пекаря повісили. Фараон наказав покликати Йосифа, його негайно вивели з в'язниці. Він побрився, змінив свій одяг, знову одяг, бачите, і прибув до фараона. Фараон сказав до Йосифа, «Я бачив сновидіння, і немає нікого, хто би міг його пояснити. Про тебе ж я чув, що ніби ти, почувши сон, можеш його пояснити». У відповідь Йосиф сказав фараонові, «Не я, а Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона». Зверніть увагу, він знову посилається на Бога. «Не я, а Бог». А далі тлумачить фараонові його сон. Так, як раніше витлумачив сон виночерпію, пекарю. І наш третій висновок. Перш ніж отримати своє, будь вірний у чужому. Ви запитаєте, що ти саме маєш на увазі? Подумайте, на якому етапі життя весь цей час знаходиться Йосип? Усе це, що ми сьогодні проходимо. Зрада, коли брати його продали в рабство. Дім Потифара, коли його обрехала ця жінка. А тепер в'язниця, коли він кинутий несправедливо і страждає там. Страждає за те, що хотів бути в чистоті. Так парадоксально. Все це проміжок між тим, коли йому снилися сни, і тим, коли ці сни мали здійснитися. Все це між тим, коли Бог сказав йому, що прийде момент, і я тебе возвеличу, і тим, коли він дійсно зайняв достойну високу позицію. І знаєте, що я зрозумів? Я побачив одне цікаве відкриття для себе. В той момент, коли ти йдеш до виконання свого, тобі доведеться проявляти вірність у чужому. Що робить Йосип тоді, коли його власні сни ще не здійснилися?
Він тлумачить сни іншим людям. Він тлумачить сон виночерпію, пекарю, фараону. Твої власні сни ще не стали реальністю, твої власні мрії ще не дійшли до свого звершення. Але в цей момент Бог перевіряє твоє серце на вірність у тому, що в інших людей є подібні проблеми. Ти ще не досягнув свого, а їм ти допоможеш? Чи послужиш ти їм в тому, в чому потребуєш служіння сам? Чи послужиш ти їм в тому, в чому потрібно, щоб хтось допоміг тобі? Чи посієш ти в них в ті сфери, в яких потрібна вихід і відповідь, і результат тобі самому? В Євангелії від Луки є цікавий текст, його не буде на екрані, але я думаю, можливо, ви його пам'ятаєте. Вірний у найменшому і у великому вірний. Найсправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? У мене ще одне запитання. У чому ти можеш бути вірний прямо зараз, доки знаходишся на шляху до чогось більшого? В чому чужому ти можеш проявити вірність ще до того, коли ти отримаєш своє? Можливо, в тебе немає власного житла, але ти можеш бережно ставитися до чужого, яке ти знімаєш. Можливо, ти ще не маєш власного бізнесу, але можеш бути вірним, працюючи на когось. Можливо, ти ще не маєш якогось великого служіння, але можеш бути вірним, допомагаючи своєму лідеру. Можливо, це час, щоб посіяти повагу до своїх батьків, доки в тебе ще немає власних дітей, а потім пожати її від власних дітей. Можливо, це час посіяти старанність у навчанні, щоб потім здобути хорошу професію. Що потрібно зробити тобі, щоб продемонструвати сьогодні Богові вірність малому і потім врешті-решт пожати тільки вже своє і більше? Я часто розказую цю історію, вона мені дуже подобається. Колись я почув її як притчу про одного чоловіка, який вже завершував свою кар'єру, він займався будівництвом таких персональних особняків, і коли йому замовляли кожного разу ці особняки, він дуже якісно, старанно виконував свою роботу. Аж доки в кінці наближався останній час, коли йому треба було завершувати вже свою кар'єру, він вже готувався до виходу на пенсію, і він не отримав замовлення і подумав, а якщо я на цьому замовленні схитрю? Це ж останнє замовлення. По суті, останній шанс щось урвати. І коли замовник, який був його знайомим, він прийшов до нього, він до того замовляв в нього не один такий будинок, він прийшов до нього і каже, оце останнє замовлення, ти зробиш. І я знаю, що ти підеш на пенсію. Будь ласочка, зроби його як для себе. Цей чоловік подумав і вирішив, як для себе? Окей. Я зроблю як для себе. Я здешевлю на матеріалах. Я зроблю все якомога простіше, якомога економніше. А гроші, які я вкраду на оцій різниці, я якраз і покладу в кишеню, як для себе. Він вирішив скористатися цією нагодою. Знаєте, як нас часом будують? Так, ну, якщо хочеш, щоб все економно було. Там із розряду шеф, а нічого, що стіни тут дуже тонкі. Та не переживай, потім ще обої поклеїмо. Чи там як два будівельника балакають один з одним, каже, Микола, ти мене чуєш в сусідній кімнаті? Він каже, Петро, тут стіни такі, що я тебе бачу, знаєш. Через це, отак він зробив цей будинок. Побудував його, зробив все якомога дешевше, швиденько підготував об'єкт до здачі замовнику. Як раптом, коли той приїхав приймати роботу, він взяв ключі і каже, дякую, друже, ти так старанно працював на моїх об'єктах все життя, я стільки багато тобі замовляв будинків, що я вирішив оцей останній будинок подарувати тобі тільки за умови, що ти мусиш в ньому жити. Що ти насолодишся за те, як ти старанно працював для мене всі ці дні. І завершення цієї притчі очевидне. Я думаю, що цей чоловік, який так старанно працював довгий час, а в кінці вирішив продешевити, він залишився задоволеним. І що ті гроші, які він поклав до своєї кишені, вартували тих неякісно зроблених стін, сантехніки і всього іншого.
Ви знаєте, я скажу останнє відкриття, і ми будемо молитися. Це для нас на цій землі речі діляться на свої і чужі. Для нас. Бо в нас є своє і є чуже. Але для Бога немає свого і немає чужого. Для Бога на цій землі все Його. Написано, Господня вся земля і все, що на ній. І тепер зловіть цю думку. Коли ми робимо щось, незалежно від того, для себе чи для когось, абсолютно усе, що ми робимо, Бог сприймає на свою адресу, бо все все одно Його. І саме тому Він каже, все, що тільки робите, робіть від душі і як? Для Господа, як для мене. Що ви зробили одному із цих найменших? Ви зробили як для кого? Як для мене. Вірність в малому, вірність в чужому визначає фінал. Я міг би ще довго говорити про Йосипа. Я міг би ще довго говорити про різні моменти з його життя. І зізнаюся більше, в мене залишився четвертий пункт, який я лишаю поза кадром. Тому що ця проповідь забрала дещо більше часу, ніж я на неї планував. Але навіть якщо ми зупинимося на цих трьох думках, думках, які я озаглавив в цілому, чому мені ніхто про це не розказав? Я думаю, Йосип, оглянувшись назад, міг би сказати, ці уроки я виніс в результаті важкого досвіду. Ці уроки я виніс завдяки важким ударам долі. Я важким шляхом зрозумів для себе, що є речі, які мають бути між тобою і Богом. І в принципі є щось, що має бути між тобою і Богом. Я на своєму досвіді зрозумів, що чистота варта тимчасових страждань. І врешті-решт я зрозумів, що перш ніж отримати своє, потрібно бути вірним у чужому. Я повторю ті запитання, які я озвучував в кожному пункті. Є те, що має лишатися між тобою і Богом. Дорогий брат, дорога сестра. А що зараз між тобою і Богом? Наскільки близькими ви є? Чистота варта тимчасових страждань. Дорогий друже, як справи із твоєю чистотою? Чи є щось, що Богові потрібно прибрати з твоєї душі? І чи дозволиш ти йому це зробити? І врешті, перш ніж отримати своє, будь вірний у чужому. У чому ти можеш бути вірний Богові прямо зараз, доки ще знаходишся на шляху до свого? Може, ти ще не дійшов до результату, який ти був би для тебе бажаний. Може, ти ще не дійшов до того, про що ти мрієш, про що ти молишся. Але зараз, в конкретний момент часу, ти здаєш екзамен. На вірність в малому і на вірність в тому, що тобі здається не твоїм. Але для Бога, який дивиться зверху, абсолютно все своє. Я не знаю, який із цих пунктів або яка із цих думок сьогодні торкнулася особисто тебе. І, звичайно, я не можу наперед розказати кожному із вас, і, зокрема, особисто собі, з чим всім нам доведеться зіштовхнутися, і які будуть речі, до яких ми, зіштовхнувшись, зрозуміємо, що ми до цього не були готові. В кожного з нас індивідуальний особистий шлях. І, напевно, такі моменти будуть. Але ці речі із життя Йосипа – це урок, який ти можеш взяти собі тут і зараз. Близькість із Богом, чистота і вірність навіть у дрібницях. Давайте ми зараз станемо перед Богом. Ставши перед Господом, просто поміркуй над цими простими речами. Порозмірковуй, помолися. Поговори з Ним. І прямо зараз скажи Йому про те, що торкнулося особисто тебе. Щоб це не було, дозволимо або зблизитися із тобою, або очистити тебе, або просто змінити твоє ставлення і насадити в твоє серце вірність. Господь, ми просимо прямо зараз, щоб кожна людина, яка знаходиться тут у залі, кожна людина, яка буде дивитися це онлайн, або дивиться прямо зараз, вона могла відчути, як Твій Святий Дух робить певну ревізію з Твого життя. Господи, ось ми відкриваємося перед Тобою. Ми такі, як є. Ми прагнемо змін.
Ми так хочемо, Господи, стати ближчими до Тебе. Ми так хочемо, Господи, знати Тебе більше. І ми так хочемо, Господи, щоб між нами і Тобою були справжні, близькі, довірливі секрети. Можливо, те, що не буде більше знати ніхто, те, що ми зможемо розказати тільки Тобі. А можливо, те, що Ти розкажеш нам. І це теж не має знати ніхто. Ми так хочемо, Господи, щоб Ти очистив нас. Може, всередині наших сердець, ото як ті поліпи, які можуть стати злоякісними, виростають якісь гріховні думки, гріховні бажання. Боже, ми знаємо, що наша душа завжди буде під цим впливом, поки ми тут на землі. Але, Господи, не дай нам впасти у цю біду, щоб бути поневоленими гріхом. Боже, на ранніх стадіях очищай наше серце. Оперуй наше серце, міняй наше серце. Вказуй нам на ті речі, де ми вже заходимо на небезпечну дорогу. І врешті-решт, я молюся, мій Бог, навчи нас вірності. Господи, вірності не тільки в своєму, а у всьому. Я молюся, мій Бог, так як Ти є вірний, так як Ти є надійний, так як Ти, Господь, той, на кого можна завжди покластися. Хай цей характер відобразиться і в нас. Хай буде вірність в думках, в словах, в вчинках. Ми просимо про все це. І дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти нам говорив, Ти нас направляв і Ти нас благословив. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми Богу віддамо славу. Слава Ісусу Христу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.